Одна жінка померла від отриманих поранень, ще двоє людей у лікарні. Росіяни з міномета обстріляли передмістя Херсона, розповіли у офісі президента. Снаряди влучили у штаб гуманітарної допомоги у селі Степанівка. Ворожий удар пошкодив будівлі школи, лікарні та церкви. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони України за поточну добу уразили 5 районів зосередження особового складу, пункт управління та 3 склади боєприпасів загарбників. На Бахмутському та Авдіївському напрямках росіяни безуспішно продовжують спроби прорвати оборону наших військ. Обстріляли райони понад 20 населених пунктів. Протягом поточної доби противник завдав 5 ракетних ударів. Під вогонь, зокрема, потрапила цивільна інфраструктура міст Дружківка та Краматорськ Донецької області. 2 ракети типу «Онікс», запущені з тимчасово окупованого Криму по Одеській області, успішно знищені силами протиповітряної оборони. Окрім того, окупанти здійснили понад 10 обстрілів з РСЗВ по позиціях наших військ на різних напрямках і цивільній інфраструктурі Херсона. Зупинили черговий штурм росіян. Бійці Національної гвардії України змогли зупинити спробу прориву російських окупантів у районі селища Велика Новосілка Донецької області. У Нацгвардії розповіли, що під час розвідки бійці спецпідрозділу «Омега» помітили, що росіяни готуються розпочати штурм. Координати ворога передали бійцям Збройних сил України. Вони спільно з нацгвардійцями відкрили вогонь по ворогові. При цьому на іншому напрямку, де окупанти хотіли зробити прорив, спецпризначенці знищили танк БМП та кілька десятків солдат РФ. Один із поранених помер у лікарні. Кількість загиблих внаслідок вчорашнього удару по Кривому Рогу зросла до 5 людей. Про це інформує Суспільне. Вночі рятувальники також дістали тіло 1,5-річного хлопчика. Його батьки також загинули внаслідок російського обстрілу. Ще 12 людей отримали травми. Серед них є діти. Площа загорання 2000 квадратних метрів. У російському Владивостоці сталася масштабна пожежа. Нібито спалахнули склади з кондитерськими виробами, пишуть місцеві видання. У будівлі сталося обвалення покрівлі. Загорання вдалося локалізувати, але для повної ліквідації на місце прибувають нові підрозділи пожежників. Постраждалих внаслідок інциденту нібито немає. Прокуратура Владивостока повідомила, що причиною загорання стала нібито відсутність пожежної сигналізації. Російські окупанти отримали від Ірану нову партію дронів «Камікадзе» «Шахет-136». Вони вже використали їх для ударів по Україні. Про це заявили в українській розвідці. Це нова партія, але порівняно з початковим масованим використанням «Шахетів» вона явно менша. Стосовно постачання іранських балістичних ракет до Росії інформації поки немає. Але відомо про попередні домовленості між країнами та надзвичайні зусилля, які Кремль докладає для початку передачі, кажуть у гурмі. Міноборони. Росія тримає у Чорному морі на бойовому чергуванні 9 ворожих кораблів. Про це розповіли у ВМС України. У Середземному морі 9 російських кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр». Загальний залп – 72 ракети. В Азовському морі ворог контролює морські комунікації, утримуючи на бойовому чергуванні до 2 кораблів. Країна-агресорка продовжує порушувати міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації на цивільних суднах в акваторії Азовського моря, зазначили у ВМС України. Провокації під умовно українським прапором з боку військ РФ. Україна офіційно прокоментувала обстріли Донецька, які не припиняються вже кілька тижнів. Представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов заявив, що підрозділи російської армії отримали вказівки збирати уламки боєприпасів західного зразка. Зокрема, йдеться про боєприпаси, які можуть показувати нібито причетність України до обстрілів Донецька. Ці залишки боєприпасів звозяться сьогодні цілеспрямовано до Донецька. І далі окупанти знімають постановочні фільми та сюжети, розповів представник розвідки.
Медики боролися за їхнє життя 10 днів. Після важких поранень у лікарні померли двоє черкаських правоохоронців, які підірвалися на міні на Херсонщині. Це старший сержант поліції Віктор Мазуренко та лейтенант поліції Михайло Пустовіт. 7 грудня група правоохоронців, які проводили стабілізаційні заходи на звільнених територіях, підірвалися на ворожих мінах. Тоді 4 поліцейських загинули, а ще 4 отримали тяжкі поранення. Під час окупації регіону наказував підлеглим знищити українську символіку. На Харківщині оголошено про підозру черговому колаборанту. 48-річний житель Ізюмського району був призначений окупантами так званим директором місцевої школи. У прокуратурі розповіли, що підозрюваний запровадив російський навчальний план та змушував працівників школи працювати за ним. У цьому плані було вивчення всіх законів та нормативних актів для переходу навчального процесу освіти в правове поле держави-агресорки. Планує виділити на оборону 320 мільярдів доларів. Японія оголосила про нарощування своєї військової потужності. У планах нинішнього уряду подвоїти витрати на військову сферу приблизно до 2% від ВВП упродовж 5 років. У разі реалізації плану Японія стане третьою у світі за обсягом витрат на оборону після США та Китаю. Японський уряд стурбований тим, що Росія створила прецедент, який спонукає Китай напасти на Тайвань. А це водночас може загрожувати прилеглим японським островам, постачанню передових напівпровідників і потенційному захопленню морських шляхів, якими доставляють нафту на Близький Схід. 145 тисяч тонн української пшениці на борту. За 2 доби з портів Великої Одеси вийшли 4 судна. Вони рухаються до країн Азії. Серед них «Балкер Стар Емералд». На ньому понад 70 тисяч тонн агропродукції для Індонезії. У Міністерстві інфраструктури розповіли, що наразі в портах Великої Одеси під обробкою 23 судна. На них завантажують 734 тисячі тонн українського продовольства. У Босфорі 92 судна очікують на інспекцію. Ціну перевірку. Черга продовжує зростати через штучне обмеження з боку РФ реєстрації на інспекцію. Така ситуація призводить до обмежень роботи українських портів і не до експорту продукції мінімум в 3 мільйони тонн на місяць. Уряд Німеччини допоможе відновити 8 високовольтних підстанцій на півдні та заході України. Міністр фінансів Сергій Марченко та голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький підписали угоди з Державним банком Німеччини, які дозволять залучити понад 32 мільйони євро для відновлення об'єктів енергетичної інфраструктури. Відновлені підстанції будуть модерними та сучасними, автоматизованими, потребуватимуть мінімум персоналу, йдеться в повідомленні «Укренерго». У Мелітополі невідомі облили пам'ятник радянському вождю Володимиру Леніну червоною фарбою. Про це повідомив мер Іван Федоров. Він написав, що окупанти повертають вулицям колишні назви та розставляють пам'ятники тоталітарного режиму. Але навіть після 10 місяців окупації жителі Мелітополя показують рашистам. Їхній так званий «руський мір» тут ніколи не приживеться, наголосив Федоров. До слова, пам'ятник Леніну знаходиться неподалік відділку окупаційної поліції, де росіяни влаштували одну із катівень цивільних полонених.